Розгнівана матір вимагає перевірити умови у Тернопільській загальноосвітній школі номер 19. Жінка розмістила анонімну скаргу на сайті міської ради. За її словами, у навчальному закладі дітей змушують переодягатись для уроку фізичного виховання перед усім класом. Чи не порушують у 19-й школі право дитини на честь і гідність, перевіряла наша знімальна група. Тернополянка скаржиться на погані умови навчання та порушення етики у Тернопільській загальноосвітній школі номер 19. Мовляв, класи у навчальному закладі понищені, уроки музики проводять у коридорі, а для уроку фізичної культури хлопчики і дівчатка змушені переодягатися разом, бо ж роздягалень немає. У школі таку інформацію спростовують. Учні початкової школи переодягаються на фізкультуру у своїх класних приміщеннях. Допомагають їм вчитель, який веде фізкультуру. А також класний керівник цього класу. Вони переодягаються почергово. Якщо дівчатка переодягається з класоводом, то вчитель фізкультури з хлопчиками знаходиться в коридорі. Уроки музики проводять у класах або ж у світлиці школи. Батьки, як запевняють вчителі, про таку ситуацію були попереджені, жодних претензій не мали. У нас кабінету музики немає в школі. Тобто ми мусимо або ходити від класу до класу з інструментом. Інструмент у мене великий. Я думаю, ви знімали, бачили, електронний. От. І все одно треба або носитись. Тут ніби ближче виходить, щоб цей холодно трошечки, такі умови не дуже приємні. Ну, місця багато, перекривається, на уроки не ходять, урок проходить нормально, згідно всіх методичних стандартів, традиційні уроки, ніяких таких моментів, щоб там був якийсь дискомфорт, немає. Учні на організацію навчально-виховного процесу теж не скаржаться. Кажуть, умови у школі задовільні, переодягаються в роздягальнях або ж у класах, де забезпечені відповідні місця. Дівчата разом із хлопцями не переодягалися ніколи. Ми переодягаємося в класі, ну, хлопці деколи виходять, а дівчата переодягаються або наоборот. Зрозуміло, а в роздягальнях не переодягаються? Передягаємося, коли є вільно. В роздягалці, а дівчата в класі. Ага, ви в роздягалці? Так. В тих роздівалочках, що є біля спортзалу, так? Так. Методисти із міського управління освіти перевірили стан навчального закладу під пильним оком нашої знімальної групи. Жодних зауважень до класних кімнат, організації навчання чи етики вчителів ми не побачили. Школа на даний момент повністю готова до виконання навчальних програм. Це школа одна з найбільшої кількості учнів, ну і з однією з найпотужніших матеріальних баз. Ось, звичайно, є певні проблеми, які доводиться вирішувати, те, що діти переодягаються на місці в класах, але є окремі приміщення для того, щоб перетнутися за потребою учнів, школа може забезпечити окремим приміщенням, де можна передягнутися, приготуватися до уроку. Відтак, наша знімальна група на власні очі переконалася, що умови у 19-й школі Тернополя відповідають нормам. Однак, якщо жінка-анонім виявить бажання дати нам інтерв'ю, вона матиме таку можливість.